Фестиваль «Дякуємо за життя» абсолютно аполітичний. До його створення мають відношення лише волонтери та військовослужбовці. Тож партійні намети стали неприємним сюрпризом для організаторів. То, що случилось сьогодні утром, коли ми прийшли на фестиваль і побачили палатки ОПА-блока, для нас було неожиданістю. Чесно говоря, ми були огорчені. Тим не менше, фестивалю це не завадило. З 10 ранку до 11 вечора він буде тішити мешканців міста програмою для дітей і дорослих. Майстер-класи з гончарства та петриківського розпису, козацькі розваги та польова кухня, а поруч – справжні військові машини. Бронетехніка серед дітей особливо популярна. Мені цікаво не тим, що хотілося б подивитися, які ж машини є на фронті, як живуть воєнні. А тому що в школі в столь юному віці, як первокласники, їм ще об этом не розказують. Спасибо властям городським, які дають можливість дітям побачити щось цікаве вне учебників. Фестиваль «Дякуємо за життя» – продовження мистецько-культурного руху «Нас не зламати». Головна мета – створити нові культурні традиції, ставлення до війни і перемоги. Ми маємо виробляти свою культуру, ми маємо продукувати свій якісний український продукт. Тому цей фестиваль якраз і показує те, що в нас є люди здатні робити культуру, люди здатні розважати себе і розважати містян. Однак цей фестиваль, наголошують організатори, не залихватське свято, а можливість подякувати ветеранам за існування наступних поколінь. Я не можу назвати це просто праздником. Коли погибає стільки людей, о побіді і о праздникі говорити не приходиться. Це просто день пам'яті. І так як ми все-таки остались тут живі, ми благодаримо їх за те, що ми тут остались живі. Таким чином головний посил змінився із «Дякую діду за перемогу» на «Дякую за життя». І ветеранам Другої світової, і учасникам антитерористичної операції такий задум до душі. Наша протиуборствуюча сторона, з якою ми воюємо, вона використовує ту радянську символіку наших дідів, наших пращурів проти нас, війні, в інформаційній проти нас. І, ну, спасибо діду за побіду, це ж вже не актуально. Це він мене сюди привіз. Символізує. Бабушка, скажімо так, спасибо бабушці за життя. І ми, в свою чергу, робимо те ж саме. Бережемо життя людей. Дай Боже всім щастя, здоров'я і благополуччя, щоб не знали, і щоб швидше закінчилось все, що твориться під Донецьком. Вітати усіх із перемогою вже ввечері на цьому місці будуть музиканти, які вже більше року грають у військових шпиталях і на передовій. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.